триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Зараз до нашого ефіру доєднується Кирило Михайлов. Він є дослідником Conflict Intelligence Team. Пане Кирило, добрий день. Чи чуєте нас? Доброго дня. Так, чую вас. Слава Україні. Героям слава. Тож от, саме говорячи про героїв і Збройні сили України та їхні дії, одна з головних новин, яку ми маємо на сьогодні, це те, що ЗСУ вдарили по стратегічно важливому для Росії Антонівському мосту в Херсоні. Ну, це та ще так його інша назва – Херсонський автомобільний міст. Він з'єднує Херсон з Лівобережжям, зокрема, з Олешками та Голою пристаню. От, ми побачили відео. На цьому відео ми бачимо пошкодження мосту, але, ну, зрозуміло, що їм можна рухатися. Наскільки важливою ціллю є цей міст, на вашу думку? Ну, на мою думку, він є однією з важливіших цілей саме на Херсонщині, тому що це, як я пам'ятаю, це є тільки три моста, тому що один автомобільний, один залізничний і ще міст через дамбу на Каховський ГЕС. Тож потенційне знищення цього моста, воно дуже ускладняє постачання саме для росіян на Херсонському напрямку. Я зрозумів. А от ми бачимо останні дні, ну, мені здається, вже тиждень, можливо, трошечки більше, ми бачимо дуже активні прильоти, дуже активну детонацію селітри саме на півдні. Чи, можливо, ви рахували, скільки їх було? І от чи можна оцінити, наскільки критичним це є для російських окупантів? Насправді, порахувати їх майже неможливо, тому що ми бачимо далеко не всі прильоти, які відбуваються. Тож, ті, що знімають, це насамперед такі великі вибухи, які відбуваються від влучання в склади боєприпасів. Але є також атаки на командні пункти, на якісь вузли зв'язі, на засіби ППО. І там вони також відбуваються, але їх складніше якось відстежити. Але ми ж бачили, що нещодавно один з таких ударів, він знищив майже все командування 20-ї мотострілецької дивізії, яка також перебуває на Херсонському напрямку. Ну, серед іншого, ми ж бачили, це новина вчора з'явилася про те, що цей так званий куратор окупованого півдня чи окупованих українських територій Кирієнко, що ледве його не прибили ракетою, але він, на жаль, вижив. Чи можемо ми проаналізувати, яким чином це впливає на от ті угрупування, які там знаходяться, я маю на увазі, на росіян? Тому що ми бачимо перехоплення ГУР, наприклад, чи перехоплення СБУ, можливо, у вас є, ну, також інша інформація, там, соцмережі, наприклад, ви моніторите? Ну, так, усі саме проросійські телеграм-канали, вони б'ють наразі якусь тривогу, вони кажуть, що це дуже погано впливає насамперед на логістику, і якихось рішень цієї проблеми у росіян наразі готових немає. Тож, якоїсь системи, яка дозволяла би оперативно шукати і вражати саме хаймарси, такої системи не існує. Тому що я нагадую, що «Хаймарс» це розшифровується як високомобільна артилерійська ракетна система. Тож це значить, що він йому потрібна лише пара хвилин, щоб здійснити постріл і поїхати з міста, де він це зробив. Тож росіяни мають за пару хвилин його відстежити і скерувати туди якусь свої далекобійні засоби вогнєвого враження. Російська система, вона так не працює. Так, вона так працює на якомусь невеличкому рівні, наприклад, вони наразі навчаються працювати артилерією совмісно з
Безпілотниками, так, але як на такому великому рівні, коли потрібно знайти невеличкі вантажівки, як «Хаймарс» виглядає в повітря, на такому великому фронті це для росіян наразі поза зоною досяжності. А от чи можливо оцінити кількість, скільки людей от в цьому групуванні, яке наразі контролює тимчасово окупований Південь? Ну, хтось казав саме про через того, чи хтось ще саме про 15 тисяч на правобережжі. Ну, так, це цифра, яка на цілком імовірна. Тому що там наразі знаходиться, якщо я пам'ятаю, 49-та армія, 20-та мотострілецька дивізія, деякі підрозділи 11-ї окремої десантно-штурмової бригади. Також вони посилені мобілізованими з території так званих ДНР, ЛНР. І ці частини вони займають ну, дуже великий фронт, як ми розуміємо. Я про це вже казав. І якусь оборону вони можуть тримати тільки проти невеличких українських підрозділів, які наразі, як ми розуміємо, там здійснюють наразі наступ. Ну, тож, якщо Україна підготує або застосує вже наявні резерви і піде в якийсь потужний наступ, його буде дуже непросто стримати, особливо, якщо вдасться знищити один чи два з цих мостів. А от, знаєте, ще ж говорять про те, що, ну, мені здається, я зараз не можу згадати, хто це був з військових аналітиків, але була така схема щодо того, чому росіяни вивели свій флот з Севастополя. І це просто пояснювалося дуже просто, тому що ці кораблі, якщо б вони там залишалися, то вони були б в радіусі досягання саме «Хаймерсів». От як ви оцінюєте, наскільки це можливо? Чи це справді як так? Як я розумію, ті ракети, які наразі є в наявності Збройних сил України, вони, на жаль, поки що не можуть саме достати до Криму. До того, що в Криму ну дуже потужна протиповітряна оборона, тому якщо навіть були б застосовані якісь балістичні ракети, вони можуть також бути перехоплені. Тож наразі я, на жаль, не бачу якихось умов, в яких можна було б здійснювати вдари саме по території Криму. Хоча, як ми розуміємо, Крим не входить в ті домовленості, в ті території, яким українці обіцяли не стріляти західною зброєю. Ну так, говорилося тільки про територію Росії, Крим – це Україна. Крим – це Україна, так. Крим – це Україна, він анексований, тож ми можемо бити і по Криму. Є ще інша тема, якщо говорити про кількість особового складу, ну тут британська розвідка, так, вона сьогодні опублікувала своє нове зведення таке, і там вони говорять про те, що ну, проблема Росії саме в тому, що в них нестача цього особового складу. Вони навіть говорять про те, що були створені такі угрупування на 100, ну, спочатку було угрупування на 150 тисяч людей, ми це пам'ятаємо, а от зараз вони мають отакі роти, де є близько 100 людей. Як ви гадаєте, от, аналізуючи те, що повідомляє нам британська розвідка, наскільки це правда? Ну, як ми розуміємо, ці роти – це те, що залишилось від деяких російських частин, які зазнали дуже великі втрати, в яких, відповідно, дуже велика кількість так званих відмовників, які відмовляються брати участь в так званій спецоперації. Тож, саме цей брак насамперед піхоти, він і заважає росіянам реалізувати свою перевагу в артилерії, яка принаймні донедавна в них була. Але наразі ми бачимо спроби підготувати і відправити до України якісь нові добровольчі частини. Наприклад, це 3-й армійський корпус, який наразі
готується в Нижегородській області. Це так звані іменні батальйони, які наряджаються в майже всіх російських регіонах. Це ще якісь угрупування Вагнеру, чи угрупування так званого Союзу добровольців Донбасу на чолі з Олександром Бородаєм, цей колишній ватажок так званий ДНР. І тож це дуже багато якихось способів, якими росіяни намагаються принаймні підтримувати ту чисельність військ, яка в них була. Наразі, як ми розуміємо, не йде мова про якесь справжнє розширення цих військ, без якого, відповідно, неможливо здійснювати наступальні дії на якісь інші регіони України, окрім, звісно, Донбасу. А от як ми можемо оцінити потенціал цих резервів, цих добровольців, які можуть з'явитися в російській армії? Тому що, ну, з одного боку, ми розуміємо, що там, ну, скільки, 130 чи 140 мільйонів цих росіян. З іншого боку, ми також розуміємо, що одна історія – це те, що сидіти на дивані і казати «все, вбивайте цих нацистів». Інша, зовсім інша річ – це взяти зброю і тут ризикувати своїм життям. Третє, ми розуміємо все-таки, що якщо є от такі плюшки, типу, ми зараз вам там кредити позакриваємо, то, ну, якась частина все-таки на це згодиться. Плюс є пропаганда. З іншого боку, вибачте, що я так багато говорю, я вже завершую своє запитання, то ми бачимо те, що з'явилися ці новини, так, про скільки 300 дагестанців, мені здається, які відмовилися воювати в Україні, 150 бурятів, які також хочуть, чи вже розірвали контракти з російською армією. Тож от, якщо говорити про потенціал цієї кампанії, чи можемо ми його оцінити? По-перше, дякую, що ви так швидко розказали те, що я намагався розказати. У вас українська краще за мою. Ні, у вас вже чудова українська, Кирило, у вас чудова українська, стає все кращою. Ми дуже, дуже вдячні вам за те, що ви говорите саме українською. Дякую, дякую. Отже, це насправді два окремих питання. Перше питання – це те, що та регулярна армія, яка вже обстріляна, яка вже знає, як це бути під українським вогнем, вона насправді має дуже поганий бойовий дух, вона відмовляється воювати. Навіть до нас наразі надходять повідомлення, що в деяких частинах, не тільки там бурятських чи дагестанських, а наразі відряджають навіть відмовників або оманом, або силою до кордону, до Білгороду, навіть під конвоєм воєнної поліції. А з іншого боку є ці добровольці. Так, вони насправді, вони не знають, що наразі тут відбувається. Якщо вони побачили цю російську пропаганду, якщо вони вважають, що України скоро не буде, а вони там будуть нести якусь тилову службу, і це за такі дуже великі, насправді, гроші, це їх, звісно ж, мотивує. Але питання в тому, що наразі всі, майже всі досвідчені офіцери, вони зайняті вже на фронті, і саме тому готувати їх майже немає кому. Ми читали якісь звіти від цих добровольців, як вони там були. Наприклад, один з них, який воював в лавах так званий ДНР в 2014-2015 році, його майже одразу поставили командиром взводу. Хоча він ніколи не був на якоїсь командній посаді, але його майже одразу зробили командиром, тому що всі інші мають навіть гірший досвід. Ми також бачили, яка там техніка. Так, деякі з цих угрупувань, вони насправді мають, ну, відносно гідну техніку, сучасну російську техніку, але інші
мають якийсь БМП-1 зі зберігання, наприклад, а деякі не мають жодної техніки, жодної бронетехніки, тож де-факто це стрілецькі формування. Так, наскільки нам відомо, в Україні також наразі є стрілецькі батальйони, які не мають бронетехніки, але якщо росіяни намагаються йти в наступ, то цих сил, цих недосвідчених, цих погано озброєних угруповань, частин для цього недостатньо, як ми вважаємо. Ми, на нашу думку, цих сил, цього корпусу, його буде достатньо на те, щоб зробити ще один наступ, ну, схожий на той, що ми бачили в районі Лисичанську. Але не на те, щоб якийсь зламати фронт, щоб якийсь дати росіянам перевагу. Ні, в тому об'ємі, в тому масштабі, якому наразі відбувається ця прихована чи тіньова мобілізація, її недостатньо, щоб повернути хід війни. А от якщо, давайте собі пофантазуємо, ну це така неприємна фантазія, але все рівно, якщо уявити собі, що буде загальна мобілізація, чи це насправді все змінить? Ну, ми розуміємо, чому її не проголошують, ми розуміємо, які будуть проблеми внутрішні в Росії, але все рівно, давайте уявімо собі, що от зараз ми будемо мобілізувати всіх чоловіків, там, я не знаю, з 18 до якого, там, я вже не пам'ятаю, до якого віку, до 45, мабуть, чи що там, то чи це справді зміни, що ці всі люди, яких просто примусово будуть заганяти в такі ешелони і вести до України, то чи справді це змінить ситуацію, от насправді тут вже зможе піти в наступ Росії? В мене на це є інше питання. Як ви вважаєте, чому росіяни наразі ці батальйони їх готують 3-4 дні, ну, тиждень перед тим, як кидати в бій? Це, на мою думку, це не про те, що вони намагаються там вбити якомога більше росіян. Вони намагаються вбити якомога більше українців. Але та мобілізаційна система, яка наразі існує в Росії, яка навіть неможливо порівняти з тим, що було в радянські часи, ця система, вона не здатна опрацьовувати навіть ту відносно невелику кількість від 20 до 30 тисяч по різним оцінкам, які наразі готуються. Тож, якщо її збільшити там на порядок в 10-20 разів, то ця мобілізація відбудеться, ну, як вона відбувалася в так званих ДНР чи ЛНР. Тож, їм будуть давати якісь автомати, майже ніяких інших засобів, екіпіровки, і кидати в бій одразу, а в інший спосіб у них не буде навіть ресурсу, щоб їх підготувати. Тож, така армія, вона багато не навоює, на нашу думку. Ну от те, що ви сказали, що от цих погано освічених і не дуже гарно озброєних угрупувань може вистачити лише для того, щоб здійснити от ще подібний наступ, який ми бачили на Лисичанську, в Лисичанську. То от тут цікава історія з Сіверськом. Ми бачимо те, що представники так званої ЛНР, цієї самопроголошеної, вони вже декілька разів кажуть про те, що вони взяли під контроль. Потім вони це якби уточнюють і кажуть про те, що це Сіверськ під оперативним контролем. І ми так собі розуміємо, що це означає оцей оперативний контроль, що просто йдуть бої і їм ніяк не вдається взяти Сіверськ. Чи це так, чи може ви бачите це інакше? Ну, так ми розуміємо, саме те, що вдалося геолокалізувати, саме їх відео. Наприклад, ми бачимо, що артилерія їх наразі б'є з території Лисичанського нефтепереробного заводу. Тож це на деяким ще відстані від Сіверська.
До того ж, з іншого боку, ми бачили відео українського підрозділу «Кракен», якщо не помиляюсь, який здійснив рейд на Білогоровку, ту саму Білогоровку. Не ту Білогоровку, яка біля Бахмуту, а ту Білогоровку, яка на березі Сіверського Донця. Ну так, де відбулася ця епічна спроба форсувати Сіверський Донець у росіян, так? То, що вони її обстріляли, вони взяли декілька росіян в полон, і то ж ми бачимо, що насправді є позиції українські, принаймні, на північний захід від Сіверську. Тож, якщо ми побачимо якісь відео, де вони там на вулицях Сіверську, чи хоча б бачать будівлі Сіверську, тоді ми вже будемо про це думати. А наразі ні, наразі ми не бачимо якось саме доказів цього просування. Хоча бачимо дуже велику кількість відео про техніку, яка йде на цей напрямок, про артилерію, яка б'є саме в тому напрямку. З іншого боку, ми бачимо, наприклад, що повідомляється наразі, поки що, як то кажуть, без трусів, але повідомляється, що українці навіть звільнили деякі населені пункти на північ від Слов'янську. Тож, поки російські сили намагаються наступати на одному напрямку, то вони вже терпять якісь невеличкі, але поразки на інших. Ну от при цьому ми бачимо, що продовжуються ракетні обстріли цивільних міст. Ми бачили і те, що от сьогодні вдарили по Краматорську. Ну це не ракетами вдарило, здається, градами. Я тут можу помилятися. Ми бачили те, що вночі і вчора вдарили по селу в Одещині. Ми бачимо те, що обстрілюють, наприклад, Нікополь, так, з території Запорізької АЕС. В нас, на жаль, є трагедія, яка відбулася у Вінниці, яка відбулася у часів Яру. Харківщина, Харків сам по собі, Миколаїв. Як ви це оцінюєте? Вони це роблять просто заради терору? Чи правильно я розумію? Ну, наразі ми не можемо залишити їм якось в голови, але те, як вибираються ці цілі, який час, саме який період доби ці цілі вражаються, саме коли там дуже велика кількість людей. Це дає нам підставу вважати, що насправді цілком можливо, що саме терор цивільного населення є метою цих вдарів. Насправді мені це нагадує 43-45 роки, 44-й, коли Гітлер, який вже не мог якось бомбити Велику Британію, почав завдавати по неї ракетних вдарів. Так, це було жахливо. Майже так жахливо, як в 40-му році. Але тоді, хоча тисячі мирних мешканців загинули, зрозуміло, що це не привело до якоїсь капітуляції чи якоїсь підтримки негайного миру. Тож ці обстріли, цей терор, він майже ніколи не досягає цілей. А особливо це стосується Росії, яка наразі не має таких можливостей завдавати такі кампанії терору, які, наприклад, ми бачили під час Другої світової чи інших воєн 20-го століття. Ну, це хороша новина, що в них немає таких можливостей. Пане Кирило, дуже дякую вам за вашу аналітику. Нагадаю нашим слухачам, що з нами на зв'язку був Кирило Михайлов, дослідник Conflict Intelligence Team. Ми говорили про те, що відбувається на півдні. Сьогодні ми побачили те, що ЗСУ вдарили по стратегічно важливому для росіян, російських окупантів, Антонівському мосту в Херсоні. Також ми побачили відео з пошкодженнями цього мосту. Чому він стратегічно важливий? Саме тому, що він з'єднує Херсон з Лівобережжям, тобто він, це міст через Дніпро, це такий херсонський автомобільний міст, тож окупанти використовують його для того, щоб постачати
озброєння саме для своїх угрупувань. Ну от будемо чекати ще більше новин з того боку. Ми отримуємо хороші новини, мені здається, щодня щодо хаймерсів, як вони працюють, як вони знищують командні пункти росіян, як вони знищують їхні боєприпаси. Тож ще більше хороших новин від ЗСУ. Ми думаємо, що ми їх отримаємо вже досить скоро. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.